прямому ефірі програма «Факти» для вас продовжують працювати її кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Стартують першочергові протиаварійні роботи у будинку пам'яті архітектури місцевого значення на вулиці Єкатерининська, де на вихідних обрушилася частина карнизу. 28 березня фахівці приступають до робіт на цій будівлі, мета яких – збереження карнизу та фронтону будівлі. Наразі завезені будівельні матеріали, починається установка огорожі та будівельних лісів. Після проведення протиаварійних робіт планується розробити науково-проєктну документацію з реставрації будівлі та почати реставраційні роботи на об'єкті. Роботи виконуються на замовлення Управління з питань охорони об'єктів культурної спадщини Одеської міської ради. Нагадаємо, що 26 березня обвалилася частина фронтону та кладки карнизу цієї будівлі. В результаті обвалення ніхто не постраждав. Презентуючи свій план дій на 2017-2019 роки, голова Одеської облдержадміністрації Максим Степанов обіцяв приділити особливу увагу підвищенню енергоефективності регіону. Те, що стосується житла, енергоефективність переважно лежить на плечах його власників. Тобто, щоб термомодернізувати оселю, потрібно мати певні кошти чи взяти їх у кредит. Піонером в Україні і у термомодернізації багатоквартирних будинків залишається Волинь. Утеплюються волиняни завдяки кредитам. Станом на початок весни вони залучили понад 16,5 мільйонів кредитних коштів. Одещина – 9-та із сумою 3 мільйони 270 тисяч гривень. Звісно, лячно позичати значні кошти, але коли ви вкладаєте ті гроші в індивідуальний будинок чи модернізацію цілого багатоквартирного будинку, рахунки за тепло дуже швидко доведуть, що овчина вартує вичинки. Тим більше, що відшкодовувати теплі кредити допомагає держава, а відсотки по них зазвичай місцеві програми. Наші кореспонденти познайомилися із прикладом Луцького ОСББ «Авангард Луцьк», мешканці якого взяли допоки найбільший в Україні теплий кредит на термомодернізацію свого будинку. Ця луцька п'ятиповерхівка, розташована на проспекті Перемоги, 12, побудована у 1963 році. З 2015-го її мешканці об'єдналися у ОСББ «Авангард Луцьк». А потім подумали про те, чому мають так багато платити за комунальні послуги. Адже тариф за тепло у Луцьку – 42 гривні 66 копійок за квадратний метр. У жовтні минулого року ОСББ «Авангард Луцьк» взяло найбільший в Україні кредит на комплексну термомодернізацію свого будинку – 2 мільйони 800 тисяч гривень. Ми першого жовтня взяли кредит на весь пакет заходів, тобто не поступово, а в цілому усі заходи, щоб раз і назавжди розуміти, яку суму будемо віддавати протягом певного періоду. ОСББ провело капітальний ремонт водостоків та покрівлі будинку. Замінили вікна та двері в місцях загального користування, встановили індивідуальний тепловий пункт, повністю утеплили будинок. Менші будинки утепляємо ПСБ, пінополістирольна плита ПСБ-25 з протипожежними поясами після третього поверху і біля кожного вікна і дверей. Ми даємо 5 років гарантії. Якщо виконуємо дахи, даємо трошки більше, 7 років. Тобто це залежить і від матеріалів, які виробник дає гарантію. Ми на сьогоднішній день зупинилися на цій розіті, бо це досить такі якісні матеріали. Вони чуть-чуть процентів 5-7, чим інші, але це вже є п'ятий будинок, наприклад, що ми виконуємо, і мешканці всі задоволені. Облаштовувала індивідуальний тепловий пункт ІТП фірма «Олександра». Основні елементи теплового пункту, звичайно, ми розуміємо, що це є тепловий лічильник, який дозволяє нам знімати показники теплоносія, який надходить в будинок, і бачити реально, за що ми платимо. І далі вже сам по собі вузол регулювання, тобто так званий тепловий пункт, який дозволяє нам економити. Його складові основні – це регулюючий клапан, який за допомогою, це є механізм, який виконує певну роботу, який змішує потоки теплоносія, і заодно маємо електронний регулятор, який по певній програмі дозволяє визначати, яка температура теплоносія нам потрібна в даний момент при даних погодних умовах і, відповідно, при даній конструкції будівлі. Тому що до термомодернізації ми мали одні параметри теплові, необхідні для підігріву будинку. Після проведення робіт з термомодернізації вони змінюються. От, і далі це вже насосне обладнання, яке дозволяє нам забезпечувати циркуляцію теплоносія
по будівлі. Окрім облаштування ІТП, в будинку ОСББ «Авангард Луцьк» було проведено регулювання внутрішньобудинкових теплових мереж. Це є балансувальний клапан, який при встановленні на всі стояки системи опалення дозволяє рівномірно розподілити теплоносій по всьому будинку. Тобто ми відходимо від того моменту, коли жильці на крайніх стояках говорять, що в них холодно. За рахунок цього, що стоїть тут індивідуальний тепловий пункт, теплокомуненерго не дополучає за то тепло, яке вони раніше видавали в 2-3 рази більше. На підтвердження цього – рахунки за тепло мешканців ОСББ «Авангард Луцьк». Наприклад, у січні вартість опалення за 1 квадратний метр становила 17 гривень, порівняно із загальноміською – 42,66. По кредиту сплачують 4,50 з одиниці площі. Тобто суттєва сума, а 4,50 ми віддаємо. Тобто, розумієте, ми, якби ми нічого не робили, ми б платили 42,66. А так, з квадратного метра у нас 17 гривень, але 4,50 ще ми повертаємо. Тобто, сумуємо не отримання будинку і ремонтний фонд, а опалення, послугу опалення і ремонтний фонд. Всі підрядники – місцеві підприємства, які мають відповідні дозволи на проведення таких робіт. Якість їх роботи співмешканці тестують на вже зданих об'єктах. З 2 800 000 гривень, взятого у жовтні кредиту, ОСББ вже у грудні отримало відшкодування 800 тисяч гривень через Агентство з енергоефективності та енергозбереження. Відсотки по кредиту сплачує Луцька міська рада. На Одещині і в Одесі також є свої програми відшкодування частини кредитних відсотків. А теплі кредити нині видають вже 4 державних банки. Наталя Браславська, Андрій Волков, «Факти». 28 березня близько 4 ранку у приміщення автозаправної станції, яка розташована на вулиці Балківська, увірвався невідомий в масці та викрав з каси 12 тисяч гривень. Як передає прес-служба Головного управління Національної поліції України в Одеській області, при цьому зловмисник погрожував працівнику заправки пістолетом. Через деякий час поліцейські встановили місцезнаходження злочинця і затримали його. Ним виявився 19-річний одесит, причетний до скоєння ряду інших злочинів. У зловмисника вилучили речові докази, повідомили в поліції. За даним фактом, розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України – розбій. Хлопцеві загрожує до 12 років в'язниці з конфіскацією майна. У місті Болград правоохоронці вилучили у неповнолітнього бойову гранату, яку він отримав від батька військовослужбовця, поштою. Як повідомили у Головному управлінні Національної поліції в Одеській області, до правоохоронців надійшла оперативна інформація про те, що 17-річний місцевий житель за місцем проживання зберігає боєприпаси. Під час санкціонованого обшуку поліцейські виявили та вилучили гранату РГД-5. За словами підлітка, восени 2016 року його батько-військовослужбовець надіслав сину посилку з форменим одягом, продуктами харчування та цією гранатою. За даним фактом, розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами», санкції якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Гранату направлено на експертизу. Наразі проводяться відповідні слідчі заходи. Одеські правоохоронці затримали 3 осіб, які намагалися скоїти розбійний напад на одесита. Помітивши поліцейських, правопорушники намагалися втекти на автомобілі. Втім, завдяки оперативним діям з боку поліції трійцю вдалося зупинити. Нині по цій справі розпочато кримінальне провадження. Більш детально у сюжеті. Селище Котовського. Саме тут троє чоловіків шляхом пошкодження автомобіля намагалися скоїти розбійний напад на місцевого мешканця. Дії правопорушників в цей момент помітили поліцейські, які патрулювали район. Помітивши правоохоронців, трійця намагалася втекти. Зловмисники намагалися зникнути з місця події на автомобілі марки «Ауді». На законні вимоги працівників поліції зупинити транспортний засіб зловмисники не відреагували. В результаті патрульники кинулися навздогін. Після чергового невиконання вимоги зупинити машину, поліцейські вимушені були застосувати зброю. Скриваючись від правоохоронців, водій вчинив ще кілька ДТП. Втім, через деякий час патрульним вдалося зупинити автомобілі зловмисників. Один зі зловмисників затримано, особи інших встановлено та вживаються заходи щодо їх затримання. На даний час по цій справі розпочато кримінальне провадження за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій». Сергій Козачинський, «Факти».
Працівниками Київського відділу поліції затримано двох чоловіків, підозрюваних в крадіжці майна з житла 65-річної одеситки. Зловмисники склали план дій та обрали об'єкт – квартиру одного з будинків по вулиці Педагогічній. Спільники через балкон проникли в помешкання, звідки викрали майно на суму 13 тисяч гривень, після чого зникли з місця події. Потерпіла звернулася до поліції. В ході проведення слідчо-оперативних заходів працівники кримінальної поліції в той же день затримали правопорушників. Викрадене майно вилучено, затриманих доставили до відділу поліції. Зловмисниками виявилися 19-річний одесит та його раніше судимий подільник, 32-річний житель Кілійського району. Слідчим відділом Київського відділу поліції внесені відомості за даним фактом до реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією, частина 3 статті 185 Кримінального кодексу України, тобто крадіжка, поєднана з проникненням у житло зловмисників. Всесвітня організація охорони здоров'я стверджує, якщо на 100 тисяч населення існує 50 людей, хворих на туберкульоз, то такі показники прийнято вважати епідемією. В той же час показники хворих на туберкульоз в Одеській області майже вдвічі перевищують ці цифри. На 100 тисяч населення – 100 хворих на туберкульоз. Приблизно таку ж статистику має весь південь України – Херсонська, Дніпропетровська та Луганська і Донецька області. Вони пригранічні області. Здесь миграционные процессы имеют очень большое значение. И если брать наших соседей по нашим границам, так у Молдовы примерно такие же показатели. Где-то в Польше сейчас значительно улучшились показатели, но опять-таки они были напряжены. Ну и в России мы рядышком по всем показателям с Россией. Туберкульоз не має кордонів. Він розповсюджується по всіх територіях. Ніякі митниці та блокпости йому не підвладні. На жаль, в Україні не тільки рівень захворюваності туберкульозом перевищує показники. В Дніпропетровській і Одеській області розповсюдження ВІЧ-інфекції дуже високе. И, безусловно, тот иммунитет, который формируется у населения в целом, и тот иммунитет, который теряет состоящий на учете по ВИЧ-инфекции, он, безусловно, поражает в первую очередь. Количество детей до 15 лет в прошлом году увеличилось заболеваемость в связи с тем, что, и особенно до 3 лет, учитывая то, что были проблемы с вакцинацией БЦЖ. Поэтому выросло количество детей, заболевших туберкульозом от 0 до 3 лет тоже. Аби запобігти розповсюдженню таких шкідливих для здоров'я інфекцій, необхідно щороку робити флюорограму та проводити тест на ВІЛ. При позитивних результатах негайно ставати на облік та починати терапію. Якщо ще у минулому сторіччі туберкульоз та СНІД вважалися вироком для життя та означали повільну та болісну смерть, то сьогодні медицина пішла далеко уперед. Тепер ці хвороби вдало піддаються лікуванню. Завдяки сучасній терапії людина може повноцінно жити, створювати сім'ю, народжувати дітей. На жаль, через те, що окремі співгромадяни просто не знають про свій діагноз, вони роками живуть з хворобою. А за медичною допомогою звертаються вже коли мало що можна змінити. Тому за краще виявити хворобу ще на початкових стадіях розвитку. Дуже часто так буває, що ми навіть батьків виявляємо по пробі МАНТУ. Тобто зробимо дитину планову реакцію МАНТУ, пробу МАНТУ, вона положительна, дитину в дальнейшому обслідуємо, виявляємо патологію в легких, і потім вже, коли йде ця цепочка, що потрібно обслідувати всіх контактних, виявляється, що, оказується, туберкульоз у батьків. Они даже не знали. И заразили ребенка, а уже по ребенку мы выявили взрослых. Из 100, 72-75 вылечиваются. Но вылечиваются те, которые мотивированы, те, которые принимают активно лечение, те, которые соблюдают режим лечения, те, которые соблюдают режим учреждения и так далее, и так далее. В основном те, которые не выпадают с этого под 72-5, это лица, которые злоупотребляют чем-то, которые имеют асоциальный, ведут асоциальный образ жизни, и, соответственно, с этой категорией очень серьезно жить, работать и обществу, и нам. Завдяки сучасним вдалим методам лікування у недалекому майбутньому медики очікують спад захворювань, звичайно, при умові своєчасної діагностики населення. Ми повинні виявити всіх, ми повинні пролічити в течение ряда лет, избавиться от резервуара инфекции, потом только ожидать снижения. Потому что резервуар инфекции, он в природе. Он не, это не обязательно тот бактериовыделитель, который выделил эту палочку Коха во внешнюю среду. Это и почва, это и другие виды экологических процессов, которые происходят. Так что в этом плане снижение мы можем
ожидать только где-то через несколько лет. Ситуація з туберкульозом та СНІДом вважається проблемою державного рівня, тому й діагностика та лікування населення проводиться за державний рахунок. Крім того, сучасне лікування дітей теж дає позитивні результати. Ребенка вилечить легче, если он не запущенный, потому что он не злоупотребляет. Он его можно так сказать мотивировать родителей, мотивировать ребенка лаской. Ну, всеми методами на него легче повлиять, чем на взрослого человека, чтобы он лечился. Излечение детей от туберкульоза у нас где-то идет около 100%, даже с хіміорезистентними формами. Олена Пополь, Анастасія Доманська, «Факти». За минулий тиждень в 5 міських пологових будинках Одеси з'явилися на світ 203 немовляти, у тому числі дві пари близнюків. Як повідомив міський департамент охорони здоров'я, населення Одеси поповнилося 102 хлопчиками і 101 дівчинкою. Найбільше дітей, а саме 54, народилося в пологовому будинку номер 1. Оформлення грошей на картку дитині, а також реєстрація і місця проживання прямо у пологовому будинку. Міністр юстиції Павло Петренко розповів про зручні нововведення для одеських новонароджених. Вже рік, окрім свідоцтва про народження прямо у пологовому будинку, фіксують місце проживання дитини. Таким чином батьки мають змогу обійти бюрократію міграційної служби, аби зареєструвати прописку малюка. Поки що така зручність доступна лише в Одесі, але найближчим часом планується розширити послуги в Одеській області. В пологових будинках Одеської області і міста Одеси працюють наші фронт-офіси. Реєстрація народження відбувається протягом 24 годин, і ви це можете зробити без черги. Саме основне – це обрати ім'я новонародженого. Одесити вже потроху звикає до зручностей та охоче користуються послугами реєстрації місця проживання дітей прямо у пологовому будинку. Сьогодні я вручав свідоцтво про народження трьом новим одеситам, новим громадянам України. Мені було дуже приємно, що батьки скористалися зразу пакетом послуг Мін'юсту. Це реєстрація народження, прописка і абсолютно дуже нова, свіжа послуга, яка почала працювати буквально тиждень тому назад, це отримання допомоги при народженні дитини на платіжну карточку, так само зразу в пологовому будинку. Поки що сервіс отримання допомоги у пологових будинках проходить апробацію. Міністр юстиції відзначив, що нововведення доступне лише у 6 медустановах, проте натякнув, що найближчим часом сервіс добереться до всіх пологових будинків Одещини. Валентин Блях, «Факти». З турботою про нове покоління. У спортивній залі батальйону поліції спеціального призначення проводять безкоштовні заняття з боксу для дітей-силовиків. Тренування відбувається 3 рази на тиждень – понеділок, середу та п'ятницю. Хто і як навчає дітей, наші кореспонденти дізналися безпосередньо у спортзалі. Бути сильними та витривалими дітлахів вчить досвідчений тренер з боксу Олександр Коржов. Наставник зізнається, після виходу на пенсію просто не зміг розлучитися з улюбленою справою, в яку вкладає усю свою душу. Да, я без цього просто не можу. Пол життя майже тренерська робота. Сам служив в спортроті, так що дуже подобається. Тим більше, це майбутнє наші чемпіони. Дітям тренування дуже подобаються. Кожен рік юні боксери проявляють неабияке завзяття. На важкість та в тому не жаліються. Я хочу бути сильним, здоровим, як папа. І ще працювати поліцейським, і ще ловити бандитів. Батьки впевнені, спорт – це найкращий шлях, який можуть обрати їх діти. Це найнадійніша інвестиція у майбутнє. Ми хочемо зробити своїх дітей здоровими, сильними, красивими, щоб вони були дійсно достойними людьми, виросли в нашому обществі, їх захищали держава. На безкоштовні тренування з боксу можуть записатися всі охочі. Проте наявність вільних місць у групі дуже обмежена. І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювали ведуча Ольга Міщук, а поза студією – вся команда нашої програми. Отож, дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.